Ми Всім доброго дня. Ми з вами починаємо розглядати Шевченчук. Закрий двері, будь ласка, з тієї сторони. Вставай. Да. Не знаю. Ну, але можеш не вставати і не виходити. Але можеш піти. Да, просто закрити. Наступного разу будеш розповідати щось Ілії, так, коли я вже почну говорити, то це буде булінгом. Але почнемо ми з... Що таке солі? Солі? Солі. Солі. В плані хімічного з'єднання? В плані того, що в мене відкрито... А, у вас немає... Ну, добре. Я не знаю, в телевізі я скину вам посилання, можна відкрити, то будете бачити, що я стрімлю, а я не стрімлю, да? Це рука. Ось. То можете бачити все, не буду збільшувати екран. Що таке солі, Ілля? Метал, кислот, залишок. Ні. Ще варіанти, Ілля. Так, додати. Так, Настя, я додав. Що? Є Павло Чередниченко. Так, всі, хто хоче дивитись, дивляться. Показати всім, розрішити. Ні. Термін SOLID являє собою акронім для набору практик проєктування програмного коду. Що це значить? Що таке проєктування програмного коду? Коли ви читаєте завдання, яке вам предоставив або надав техлід, да, ви маєте, прочитавши текст завдання, сформулювати абстракцію себе в мисленні десь якомусь і потім починати писати код. Для того, щоб правильно писати код, ви маєте розуміти ці принципи солі. Де? Так, давайте почекаємо поки що всі приєдналися. Власне, SOLID потрібно, щоб ваше програмне рішення було гнучким і адаптивним до вимог. Цей термін з'явився на момент 2016 року 15 років тому, зараз плюс 5 – 20 років тому, але він використовується кожним програмістом. Проте ви про нього не знаєте, або просто лише чули, тому наша мета за допомогою C# зрозуміти цю концепцію, ці парадигми, і ви будете їх використовувати у всіх мовах програмування, які ви будете вивчати або з якими ви будете працювати в IT-компаніях. Вони мають бути там реалізовані. Що ж в себе вкладає цей акронім? SOLID. Геніал. А где он? Ще раз він надійшло. Якщо не прийняв, то ще раз. Бо я перемикаюсь між лекцією, типу, Вальтазар. Всі доєднались? Ну, начебто. Що це має таке? Тож, перша буква С. Антон, що таке? Де Антон? Є Антон? Нема Антона. Уявний Антон. С, що таке, хлопці? У всіх відкрите те саме, що в мене перед очима. Субару. Субару, ні. Сузуки, ні. Самсунг.
Samsung – ні. Шаокан – ні. Шайтан. Шайтан – ні. Що таке S? SS. SS – ні. Це Single Responsibility Principle. Принцип єдиного обов'язку. Інша абревіатура – CO. Це Open Closed Principle, принцип закритості, відкритості. Далі L – Liskov Substitution Principle, принцип підстановки Liskov. Interface I – так, Interface Segregation Principle, принцип поділу інтерфейсів. І Dependency Inversion Principle – це принцип інверсії залежності. Всі принципи солі – це не паттерни. Так, паттерни ми будемо трошки пізніше, в наступному семестрі вивчати. Але їх можна назвати певними догмами, які потрібно обов'язково застосовувати при розробці. Їх використання дозволить поліпшити код програми, спростити можливі його зміни та підтримку. Дуже висока вірогідність, що технічне завдання може змінюватись, відповідно буде змінюватись, потрібно змінити буде код і його підтримувати. Почнемо з вами з принципу єдиного обов'язку. Його можна сформулювати наступним чином. У класі повинна бути тільки одна причина для зміни. Так, якщо більш детально розглядати, так, це твердження, то ми спробуємо його пояснити з іншого боку. Під обов'язком розуміється набір функцій, які виконують єдине завдання. На дошці, ви бачите, я з минулої підгрупи малював основні абстракції, які може розробник створювати, крім базових типів, це клас. Які, судячи з намальованого на дошці, які компоненти, синтаксичні елементи класу ви знаєте? Функції або методи, добре. Тобто клас складається з ім'я класу, методів та полів, вони ж властивості, вони ж properties. Це зрозуміло? Звідки вони можуть братися у класі? Ви можете їх самі писати, якщо не наслідуєте від батьківського parent-класу або не реалізуєте, імплементуєте якийсь інтерфейс, саме інтерфейс. Це на дошці намальовано. Подивіться, будь ласка, всі на дошку. Я? Навіть фінансісти дивляться на дошку. Тобто, якщо ви коли... Хто, підніміть руку, хто писав колись інтерфейс. Класа наслідування реалізовував хто? Одна людина? Дві людини? У вас же C++ селерій був. Ні разу не наслідували нічого? Якийсь приклад наслідування був. Тож, дивіться, як можна змінювати функціональність того класу, який ви створюєте. Або за допомогою наслідування inheritance. Так? Ну, це просто абстрактно намальовано. Представлення для того, щоб ви зрозуміли, звідки передаються куди якісь елементи класу. Якщо у нас наслідування, то можна отримати у базовому класі, який є дочірнім, після наслідування функції і властивості якого класу? Богдан. Не відповідаєш, виходь за двері. І через 5 хвилин возвращайся. Так, що, ніхто не розуміє, про що я кажу тут, чи що? Ще раз. От якого класу наслідується клас? От перен класа Богдан. Да, при наслідуванні в нас береться властивості з того батьківського класу. Тобто, щоб ви знали, звідки у класі якомусь беруться ці елементи, функції та класи. Ну, але в C-Sharp тут навіть при реалізації інтерфейсів можливо передача якихось властивостей також. Так, цю концепцію я вам пояснив. Чому? Тому що в майбутньому взагалі C-Sharp набагато об'єктно-орієнтованіше, ніж C++. Чи інші мови всі, які ви вивчали. Тому потрібно до цих концептів звикати. Про це я вже казав вам на лекції. Зрозуміло, що таке обов'язок у цьому в ідеї цього принципу? Тобто якийсь набір функцій,
які є єдиними. Ключове слово – єдині. Суть цього принципу полягає в тому, що кожен клас виконує єдину одну задачу. Весь функціонал повинен бути цілісним та володіти високою зв'язністю. High-tension. Цей термін ви будете зустрічати ще 100-500 разів. Конкретне застосування цього принципу може залежати від контексту. В даному випадку важливо зрозуміти, як змінюється клас. Як змінюється клас? Що саме дозволяє класу змінюватися? Модифікатори доступу. Ні. Методи. Більш підходить функції. Або методи. Якщо клас виконує декілька різних функцій, і вони не є цілісними і змінюються окремо, то це той самий випадок, коли можна застосувати принцип єдиного обов'язку. Тобто, іншими словами, якщо там є функції, які є нецілісними, відносяться до різних задач, то з точки зору теорії програмування можна казати, що у класа є декілька причин, не єдина причина для зміни, а декілька. Це погано. Або не є припустимим, але не поганим. Так? Тобто можете написати, воно і так буде працювати, але потім ви будете жаліти на тим, що не скористалися, наприклад, SRP, так, Single Responsibility принципом відразу. Зрозуміло, що у класу, ну, перше твердження, яке там жирним виділено, так, у класу повинна бути тільки одна причина для зміни. Тобто функції мають бути цілісними, так, і не відноситись до інших там, до іншої якоїсь логіки роботи. Але якщо функції класу, як правило, змінюються разом і встановлюють одне функціональне ціле, вирішують одну задачу, то немає сенсу застосовувати даний принцип. Ну, і дивимось на приклад. Нижче в нас приклад. Клас звіт, з англійською, так, перекладаю вам. Що ми бачимо? Ключове слово report, клас, так? Назва класу report. Далі в нас йде, ну, у третьому рядку Ілля. Що у третьому рядку? Публікувати в open stage. В третьому, трошки. Як ти гадаєш, що це? Код, далі. Це властивість чи функція? Так, що ти мене пугаєте? Властивість. Але тут можна сказати і так, чому? Тому що синтаксично, бачите, ви до такого синтаксису ще не звикли, у фігурних дужках написано getSet. Це автоматичне використання або створення getter-setter, який скривається імплементацією мовою C-Sharp. Що таке getter-setter? Це для включення. Всі розуміють, що таке getter-setter? Якщо у мене є властивість, наприклад, public, наприклад, як би виглядали методи, якщо б я не написав оцю конструкцію. Тобто її можна опустити, так, не написати. Як би ви написали getter та setter? Тобто тип даних у властивості t, ну, за HTML, так, і назва tru head. Як би виглядала б getter setter? Страшно. Ні, давайте хтось крім Дана, бо він розуміє. Настя. Ви ж кажете, що ви знаєте, що таке getter-setter. Ніхто не такого не каже. Всі мовчать, всі повинні говорити, бо це індикатор того, що ви розумієте. От що, смотря, що це потрібно повчити. Ну, вам потрібно створити getter-setter для властивості head. Як же ви написали? Ну, getter — це речар будь-яка фраза. Чого ти там? А setter
Так, что там, get? Get. Пусті параметри, так, ну, пусті аргументи. Return. Наприклад, якийсь там. Ну, наприклад, new tag. Якийсь конструктор. Так? Так, робка з кому там неважливо. Setter, як би ви написали setter? Ну, вже трошки зрозуміліше, так? Ви передали до цієї функції, яка б називалася setCat, ви передали ви туди стрінг, який би назвався tag, так і привласнили this, там бла-бла-бла. Ну, ще побачимо. Ну, я вам роз'ясню цю третій рядок, C-Sharp автоматично генерує. Потім ви можете отримувати доступ та встановлювати значення. Але синтаксично можна було і по-іншому зробити. Далі, в нас йдуть методи. Ілля, які методи? Класа. Report. Методи класа report. Які? Четвертий рядок, дев'ятий рядок, чотирнадцятий рядок. Переход до страниці. Go to first page. Потім, ну дивіться, я відразу намалював попередню підгрупу і інтерфейс. Бачите на дошці оцей? Тобто це viewer документу. І в нього є там справа сторінки з номерами 1, 2, 3, 4, 100. Є go to, там можна поле ввода ввести якийсь номер. Так, можна відразу перейти на першу, можна на останню перейти, клікнувши по номеркам, наприклад, або там окремим кнопкам. Так, для цього використовувалися методи firstPage і що там, goTo, lastPage. GoToPage ми можемо вказати якийсь intPageNumber, так, ввести його там goTo. І є кнопочка print. Да, бачите, там, типу, якийсь принтер намалював. Що нам про це каже Single Responsibility Principle? І тішимо. Вже другий тиждень навчання. Включайтесь. Ну, то есть, клас должен быть понятен. В данном случае это просто переход по странице. А скільки тут функцій? Концептуально ці функції можна скільки категорій об'єднати? Дві. Які? Навігація, так, для переходу по сторінках. І друг. Там далі написано, да, перші три методи відносяться до навігації звіту і представляють одне єдине функціональне ціле. Тобто single responsibility в них є. Інший метод, да, який від них відрізняється. Пам'ятаєте там ці ось, типу, всякі усілякі завдання, типу, знайдіть лишнє зображення серед списку зображень, так? І там не знаю, Suzuki, Kawasaki, BMW, BMW, і ще якийсь там Java. Ні, SS, ну і SS, так? І знайдіть там зайве зображення. Тобто уявляєте, що все дитинство вас тренували знаходити або аналізувати SRP. Ні? Ні. Тут так само, тут просто дуже мало цих функцій, тому відразу зрозуміло, що є єдине ціле навігації і є єдине ціле друку. Тепер далі. Завдання зараз для всіх. Кожен придумає якийсь інтерфейс або застосунок і називає там дві функції, які можна відокремити. Давайте, включайте сіру рідину у ваших мізках, якщо вона там є. Messenger. Де там дві функції? Налаштування, добре. Список чатом. І перелік чатів. Тобто
навігація по всіх чатах, діалогах, записках. Директор та LS, так, і налаштування. Добре, месенджер підходить. Але сьогодні Данілова назвала там суперфічу для месенджера. Вгадайте яку. Вона розповідала Олі, да? Ну, такої фічі немає ні в жодному цьому в месенджері. Ну, Оля. Ні, не про Discord. А може і про Discord? Ні, але про Discord теж. Вона каже, що, ну, Олександра сказала, що там назвала якусь от, також месенджер, якусь там функціоналість, і мене дуже здивувало, просто шокувало. Вона каже, можна змінювати отримувача повідомлень. Тобто всі писали не туди. Що ми робимо зазвичай? Ну, типу, зазвичай. Клікаємо видалити, обираємо для всіх, для себе, там ще cancel, так, і потім повторно пишемо повідомлення, так? А можна ж просто змінювати отримувач. Сообщення в другій групі, ти нажав на нього. Да, поміняв другую. Там удалилось. Да. Вырезал, переместился. Ну, такое не так часто происходит. Ну, как это не часто? Часто. Ну ладно, возможно, не часто, но все равно такой фичи типа нет. Ну, погодьтеся, що це унікальна функція, яку ще немає в жодному. Все, давайте создадим зробити пользуватися. Лише заради цього, заради однієї функції ми створимо. Спочатку на сюжетному стілі. Возьмемо всі з другого стілікам і добавимо ще раз. Так, Артем назвав, інші давайте. Онлайн-магазин. Різниця в тому, що ви не можете вслух це сказати. Тільки про себе. І то ти на першій парті сидиш, ніхто не почув. Кажи. Онлайн-магазин, функція каталог і функція рекомендацій. Що за функція каталог? Дивись, каталог відображає товари. Що ти казав, рекомендації да, також рекомендації. Відображає товари. Тобто, ну, каталог, він як сортировка каталогу є. Ну дивись, це все рівно про товари. Яка функціональність має бути відрізнятися від візуалізації або відображення товарів? Тобто логічно вони є єдиним цілим. Тобто об'єкт, над яким працюють ці функції, це товари. Тобто ти повинен вигадати дві функції, щоб ти зміг в інтерфейсі, ну, в користувальському інтерфейсі зрозуміти, що це потрібно розбити на інтерфейс, у, наприклад, мові C-Sharp та ще якийсь там інтерфейс. Тобто, ти назвав єдиний обов'язок, а де декілька? Я прохаю вас назвати декілька. Ну, в Ютубі, наприклад, коментарі і підписка. Що таке підписка? На відеохостинг є список відео. Коментарі ти залишаєш як текст, підписуєш, а це зв'язуєш профіль з отримуванням нових даних. Так, нових відео. Наприклад, можна фільма, навігація та сама і... Давайте без навігації. Якийсь приклад без навігації. Інструментарій, що там? Інструменти. Добре. Ну, і тоді радіо готових. І перегляд, наприклад, формат презентації вже там готового дизайну. Так, Максим і на першій парті хто? Максим і Олександр, так? Олександр? Хотів сказати, відеокурсом є список відео, і, наприклад, там профіль свій нажати, відкрити. Так, підходить. Тобто функціональність. Відображення даних про користувача і відображення відео. А Владислав так і не назвав. Корзина буде читатися як ідея? Так. Ну, а ні, бо вона також товари буде місце. Товари, які ти клікнув. Але ж все рівно товари. Обрані товари, рекомендовані товари, всі товари. Ні, ну так, в магазині все стараються. Ну так, тому... Завтра теж буде. Ну, ти повторюєш приклад Олександра вже. Вигадає просто щось не. Ну, зміни тематику. Не інтернет-магазин. Максим? Все, що хочеш.
Да, но ты понимаешь, у тебя проблема выбора из всего чего угодно, чего-то одного. Это или навигация, или... Навигация же была. Два примера без навигации. То есть посмотри какой-то интерфейс приложения и скажи там. Кроме функции, а целый кроме функции. Куда дали? Да, но ты разумеешь, что там сколько відсотків? 40% групи не розуміє принципу декілька функцій. Тобто, що їм пояснює цей СРП, що не пояснює. Вони будуть писати все. Ну, печально. Що печально? Ми ж якісно навчаємося. Ну, просто начало второго курса кеттер-сеттер-сеттер. Ну, так. Це всім, крім тебе, потрібно пояснювати. Ну, можливо, Артема. Але він не знає, що. Ну, швидко. Я знаю, я просто забув. Ну, плюс там ну, можна шукати причини, чому вони цього не знають, але не в цьому проблема. Просто потрібно навчати. Максим до сих пір не може назвати приклад. Макс, ну. Навіть я вже згадав всі. Ти ж приклад рибки? Я зовсім не чого. Ти розмовляв. І ти стала дуже душною. Прямо. Ну, типу, повітря. Ми використали це повітря. Віже. Максим, доброго дня. Максим, ну приклад. Спросіть уже кого-то на кого. Так я кожного питаю. Ілля, Максим, на тебе стрілки кос. А там веб інтерфейсі можна приложити? Можна веб, можна мобайл, можна ігри. Пейнті, наприклад. Функція вибору там кісті, функція. Оля вже про фігму розповідала. Що? Про фігму. Фігма. Ти не знаєш без слов. Ти знаєш пен? Ну добре, давай про пен. Запам'ятай, фігма. Фігма? Да. Це кілер фотошоп. Вже всі IT-компанії створюють свої ці. Ну не всі, багато. Переходять на онлайн-сервіс. Тобто, якщо той же магазин, наприклад, каталог і функція оплати, наприклад. О, так, до речі. Владислава. Тобто перегляд товарів і оплата. Це різні речі. Анастасія. Ну, например, в приложении по изучению языков, там есть вопрос слушать, типа, так, сам текст, и есть выбор правильных вариантов. Правильных вариантов чего? Ну, задания, там, слова, там, типа. А, типа, тест. Да. Есть аудиотест, есть графичный, текстовый тест. Тест. Добрый подход, дети. Как вас нагадать звук? Павло. Приклад. Можна ли завантажити файл или посмотреть список курсів? Добре, різні функції. Так. Петіков. Володимир? Одно нашел, я думаю, второй курс. Приложение. Телеграм, объединить его с группы в архив. Одна. Чат. И? Отключить звук, наприклад. Отключить звук? Ну, звук. Ну, це, бачиш, також пов'язано з звуком. Щось інше. Що можна робити в телеграмі? Дзвонити, виклик дзвінка, ну, змінити зміну настроїв мікрофона. Настройки змінити звук. Там таке можна робити? Ну, і дискордом. Каже телеграм, який дискорд. Ну, добре. Хто ще не назвав? Посмотрим участок встречи и функции включения микрофона, камера.
Так, та перша функціональність вона пов'язана з адмініструванням користувачів, інша з якістю передачі, ну, або з функціями передачі звуку. Максим! Щось, хоч щось. Тільки ну, всього... Що у нас є. Ну зачем просто все це писати? У нас є клас. Або взагалі там написано інтерфейс. Внутри куча різних функцій. Там скролінг страниці, там вибір теми, цвіту. Пояснюй тому тобі, чому це потрібно зробити. Ти читаєш технічне завдання, і ти маєш вже у собі фантазії сформулювати інтерфейси, поведінка яких потім буде реалізовуватись у класах. Тому важливо розбивати текст завдання на якісь цілісні компоненти. Тобто виконувати декомпозицію на інтерфейс. Тому береш просто будь-який застосунок і кажеш, що там є така функціональність і повністю інакша інша функціональність. Останній був Telegram і налаштування, і архівація. Носіть Слава. Якого Слава? Ось ну він хоча б щось відповідав. Ну він говорив там, що тормозив, я сказав, що це не так. Ні, це він потім міг. Не считається. Считається. Максим, я хочу тебе змусити до рівня булити. Забулити. Приклад, приводь приклад. Хорошо, зміна теми приложення, там темний світ. Так. Камер. І відкриття файлів. І завантаження даних через підвантаження файлів. Ну, так. Не складно? Не складно. Тепер рухаємося далі. Який Богдан? Богдан! Давай, Богдан. Ну, Богдан поки думає. А чого його так просто пустили? Тому що він швидше, ніж Максим, зможе, можливо, не згадає, або не вигадає прикладу, але розповість, йому простіше якусь діч сказати, ніж Максим. Або помилятися. Максим боїться помилятися, тому він так довго підбирав приклади, щоб не помилитися. Можливо, я не правий. Але бачимо, що перші три методи відносяться до навігації по звіту і представляють собою одне єдине ціле. Четвертий метод print, так він виконує друк і він відрізняється. Але друк може бути на принтер передати, можна зберегти у файл, так мається на увазі print to file. І в форматі, наприклад, файл HTML, TXT, RTF чи DOCX і так далі. Очевидно, що ми не зможемо після цього поміняти потрібним чином метод print, однак це навряд чи торкнеться інших методів, які відносяться до навігації сторінки. Тобто зрозуміло, що тут дві функціональності. Як в цьому випадку ви маєте модифікувати, правильно написати код? Бачите, з'являється концепція або абстракція інтерфейсу, який називається iPrinter. У ньому є просто декларація або сигнатура методу void print string text. Тобто всі класи, що будуть його наслідувати або реалізовувати цей інтерфейс через двокрапочку, так, мають реалізувати тіло цього методу. Якщо тут просто декларація, то тут реалізація у конкретній реалізації у класі. Все зрозуміло? Да. Тобто ми повністю повторюємо сигнатуру. Передаємо якийсь текст. Якийсь текст в аргументи методу print, і потім тут просто вводиться у консоль. Ми бачимо, що потім як змінюється у класі report звіт, залишається лише навігація. Але трохи модифікується метод print. І він вже використовує будь-які похідні класи від інтерфейсу iPrinter для того, щоб ми могли передати туди не лише консоль принтера, наприклад, файл принтер. Або HTML файл принтер, або TXT файл принтер, або RTF файл принтер і так далі. Як потім користуватися таким ось кодом з інтерфейсом? Дивіться, ми спочатку створюємо принтер. Так, new console printer, але привласнюємо його змінні, яка має тип. Якого типу?
інтерфейсу, так? Тобто вона починається, ключова особливість інтерфейсу – це I перш, так? Потім ми, власне, створюємо звіт, додаємо туди якийсь текст, і потім для того, щоб надрукувати, ми просто передаємо не текст, який нам потрібно надрукувати, а просто принтер, який буде виконувати виведення даних. Власне, це вивід в консоль. Побічним ефектом принципу SRP є те, що функціонал друку інкапсулюється в одному місці, і ми не зможемо використовувати його повторно в об'єктах інших класів. Однак обов'язки в класах не завжди групуються методами. Цілком можливо, що в одному методі згруповано кілька обов'язків. Давайте розглянемо приклад. Це вже трошки складніше. Є телефон. Які, Ілля, є властивості у телефону? Які властивості в телефону, Ілля? Валідація. Ні. Тебе там що, ігри відкриті? Ігри. Ну, трансляція відкрита? Так. Ну, які властивості у телефону? Дзвонить. Де дзвонити? Коли дзвонити? Коли захочеш. А в тебе телефон зможе дзвонити? Наприклад, у цьому. У Телеграмі зможе дзвонити телефон? Так. Nokia 6230. Чому? Ну, якщо перепрошити. Ні, яка властивість дозволяє визначити, можна виконувати дзвінки в Телеграм чи ні? Я прям цю властивість назвав. Версія Android. Модель телефону, так, Nokia. Далі у нас властивість price. Да, це був булінг Ілі, а не Nokia. Бачите клас фон, в нього є дві властивості, у яких автоматично гетери, сетери генеруються. Потім є який клас? В англійську вивчаєте? Оля. Який далі клас іде? У сьомому рядку. Mobile Store – це англійською. Передвижний магазин. Передвижний магазин, але зі смартфоном. Ось у цьому мобільному сторі, або сторі мобільних телефонів, магазині мобільних телефонів є колекція. Якого типу колекція? Колекція типу список, ліст. Да, у дужках, які Максим Дмитрійович називає трикутними дужками, але насправді це знаки менше-більше, ми вказуємо тип даних, тип елементу даних, які будуть зберігатись у цій колекції списка. Який тип даних? Телефон. Тобто клас телефону ми описали трошки вище, і потім ми створюємо пустий список за допомогою оператора new. Ліст, фон і круглі дужки. Потім є метод обробити, процес. Тобто, що обробити, не зрозуміло, давайте подивимось тіло циклу. Ми виводимо в консолі, що ми пишемо, введіть модель телефону, і потім зчитуємо за допомогою консолі readline у змінну model string, типу string. Потім ми вводимо ціну, але будьте уважними, чому? Тому що нам потрібно введення, ну, тобто в консолі буде вводитись текст, і ми його маємо конвертувати або розпарсити у числа. Тобто якщо там замість числа користувач веде текст, то буде помилка або exception. І ми бачимо, що у вас тут нова концепція з ключовим словом AU. Як ви гадаєте, що це таке? Даних. Не зовсім. Це типу ссылки така. Ну, можливо, типу посилання. Да. Але не, ви, я не знаю, стикалися ви з таким, з такою ідеєю чи ні. Це типу зовнішній аргумент. Тобто ми звикли як з вами, що функції повертають якийсь результат. За допомогою з лівої частини ми пишемо, що це результат, яка повертає функцію. Якщо нам пам'ятати,
Я на першому курсі вам які ідеї пропонував. Якщо нам функція має повернути якісь дві відповіді, що робити? Чи плюс-плюс немає таких аут-аргументів? Ні, це аргументи функції передати. Якщо нам функція, якщо нам функція має повертати... Ну, пишемо функцію void і редактуємо. Ні, не void. Так, якщо нам треба дві, ну, можна одну хорошо вернути, а вторую змінити посилки. Також не дуже зрозуміло. Ну, власне, C-Sharp нами пропагує такий підхід. Я вам рекомендував перше повертати масиви. Можна відразу, щоб повертався масив з даними, а можливо об'єкт, так, який буде інкапсулювати цю властивість. C-Sharp вам пропонує, якщо лише дві мають бути оброблені якісь ситуації, тобто якусь ціну ми маємо розпарсити з рядка, так, і повернути result, щоб потім обробити цей result у exception, то використовується зовні, ну, такий ключове слово як out, і по факту це буде зміна значення по силці. Тобто, функція буде try parse, так, буде записувати результат парсингу число у зміну price, так, але вона буде зовнішньою для функції try parse. Це зрозуміло? Тобто, можливо, вона там всередині. Тобто, це як return, але в зовнішню зміну price. Типу. Або просто привласнення. Але це потрібно зрозуміти, тому що зліва у нас bool result це return, прямий return try parse, а out price це нам, типу, зміна якоїсь аргументу функції, яка є зовнішньою зміною. Тобто, out зовнішньо. І далі ми аналізуємо результат роботи парсингу. Якщо result false, тобто ми ввели рядок і не можемо розпарсити. Якщо ціна менше за 0, тобто від'ємною ціною, тобто можна написати мінус 100-500. Да? І якщо у нас is null or empty model. Тобто якщо користувач не вів модель якимось чином, так? Або пустий рядок вів і потім ще вводить ціну, то ми все рівно виводимо ваші exception, так, викидуємо некоректно введені дані. Тобто, це типу зірочка у Google форму, да? Що обов'язкове введення всіх параметрів. Якщо в нас не виник exception, то ми переходимо до else, і ми додаємо наш новий телефон, new phone. І зверніть увагу, як задається конструктор. Фігурні дужки. Той модуль з маленькою буквою, який ми читали з консолі, записується до властивості модуль з великою буквою. Зверніть увагу, що це який тип функції або функції зміни значення, як називається, який ми тут вказали. Це геттер чи сеттер? Ось тут синеньке видалено. Це сеттер, тому що ми встановлюємо, так, сет значення. Далі ми за допомогою класу StreamWriter створюємо об'єкт запису у поток вводу-виводу. Власне, файл є потоком. Вказуємо назву цього файлу, store.txt, вказуємо, який там незнайомий мені аргумент true, можливо, read-write або rewritable файл. Або ще якийсь там. Як можна дивитися документацію по класах? Беремо, копіюємо. Так, де ці шар? MSDN – це Microsoft Developer Network, так. Воно ж docs.microsoft.com. І ми дивимось всі властивості класа StreamWriter. Так, а де тут properties? Definition, merge control, force, fields. А, є філди, є property. Так. Core new line, null, properties, autoflash, base stream, encoding.
new line, close. Що за другий аргумент і як його знайти в документації? Бачимо конструктори, так? Це просто конструктор, це енкодинг. Так, тип кодування. Або якщо у нас true, це boolean. Що означає другий параметр? Boolean? Ілля, фінансист? Boolean? Не зрозуміло. Ну, але ми знайшли опис цього файлу. Тобто це перезапис або додавання до. Хороше питання. А, ось пояснення. Так. True, і він буде додавати дані до файлу при повторному виклику, так? Якщо false, то просто запис одноразовий. А, буде overwritten? Перезапис? Так. Так, з цим ми розібралися. Якщо вкажемо false, то він буде перезаписуватись, і всі телефони будуть введені до вас, будуть старатись, буде залишатися лише останнє. То є добре, Настя, чи погано? Не знаю. Як це не знаю? Оля? Так. То і звучить як, я що вам, Іван Сергійович, фінансист? Ні. Що ні? Слухати потрібно. Я розумію. Якщо б я вказав false, так замість true, Настя каже, не знаю, то було б добре чи погано? Богдан. Твой звездный час ответить. Так, в смысле не знаю. Да, но уже хочет перевестись в другой университет. Как бы. Ну, добре. Будем рухатись далі, але це питання. Вопрос, Артем, отвечай на вопрос. Так как можно было прослушать? Ти що ти? Ти ж даже сказав клікніть Іван Сергійович на ссылку. Я думав, ти внимательно слідиш, зачем я вже? Ну, я пытался, я намагався розібрати, що це за аргумент true. Так, ми знайшли, що він означає, якщо програміст каже true, то дані будуть додаватися в кінець файлу, якщо false, то будуть перезаписувати файл. Тобто, по факту, коли ми будемо додавати новий телефон, де тут код наш? І тут буде стояти false, то в текстовий файл буде зберігатися лише останній. Тому що кожного разу буде перезаписуватись файл, а не додаватись в кінець до існуючих даних. Норм, так, да, питання було норм чи не норм. Настя, як почала, не знаю, то Богдан підтримує її. Але дивіться, ми використовуємо тут нову таку концепцію using, так? Для того, щоб той файл-райтер, який зміна райтер, був доступний лише в цьому контексті, і потім при завершенні цього namespace, да, він автоматично викликався або знищувався, так? І garbage collector знав, що його потрібно закрити. Тобто для цього ми використовуємо цей using. Можна було б, звичайно, без юзінгу написати, але потім потрібно було б викликати типу деструктор і garbage collector. Але це явне вказання garbage collector, що потрібно очистити або закривати, якось менеджити поток виведення даних. Для того, щоб наступного разу при записі у файл він був вже закритий до моменту запису. Тому використовується цей юзінг. Зрозуміло, що метод процес обробляє звернення введення даних користувачів. Як ви гадаєте, тут є розподілення на єдині обов'язки?
Богдан? Громче? Це з двох можливих відповідей неправильно, так? Тут він не реалізований, тому що в одному методі у нас купа обов'язків. Давайте розглянемо, які ж саме тут обов'язки. Клас має один єдиний метод процес. Він невеликий, да? І містить собі як мінімум 4 обов'язки. Ти ж, в принципі, бачиш те ж саме, що я. Можливо, було трошки прочитати або подумати. Ну, помилки – це непогано. Власне, 4 обов'язки – це введення даних, їх валідація. Що таке валідація? Перевірка на що? На правильність, на коректність, створення об'єкту та збереження. Тобто, бачите, один метр, ну, здавалося б, нічого складного, невеликий якийсь. Просто перевірили введення даних, додали до колекції і зберегли файл. Ну, там, ще там щось. Створили, так? Але з точки зору програмування або проєктування потрібно виділити 3 або 4 інтерфейси. В результаті клас знає абсолютно все, як отримувати дані, як їх валідувати, як зберігати. При необхідності в цьому можна було б до цього методу додати ще декілька обов'язків. Такі класи називають, як, Максим? Як такі класи називають? Де є всі функції відразу. Ти бачиш мій стрім? Уже ні. Як це ні? Не вийшло зайти, зараз я попробую скопіювати. А на цьому? О, на дисплеї. Ну що по тут? Вони називаються дан як? А українською? Класи Бога. Ну, не в тому суть, але ті класи, в яких вся функціональність, вони, типу, називаються божественними. God-класи з англійської мови. Типу, які можуть створити, вивели, перевірити, тобто функції Бога. Тому що там вся, абсолютно вся функціональність. Подібні класи є одним з поширеніших антипатернів, тобто поганим або некоректним написанням, її застосування треба намагатися уникати. Я буду намагатися там всі інші або всі наступні 3 роки вас цьому вчити, але це має бути вашим бажанням писати так от. Хоча тут досить трохи коду, проте при наступних змінах метод процес буде сильно роздутий, а функціонал розкладений або ускладнений та заплутаний. Давайте потрошки змінювати. Власне, інкапсульовані всі обов'язки будуть в окремих класах. Тобто, дивіться, у нас з'являється, ну, клас фон у нас був, клас мобільний, магазин мобільних телефонів у нас також був. Але бачите, з 11 по 14 рядок у нас починається реалізація інтерфейсів. Перший інтерфейс – це, я трошки неправильно терміни підбираю, у нас йде опис властивостей класу, або атрибутів класу, або properties, або філдів і так далі. Це більш поля. Так? У нас є поле reader, воно, в нього тип iPhone reader. Ну ладно, iPhone так iPhone. Далі у нас йде binder, да, поле, в нього, Оля, який тип? Оля? Який тип у binder? Як ви мене розумієте взагалі? Я що, на якійсь магічній мові спілкуюся? В нього iPhone binder тип даних. Наступне поле валідатор, який Богдан тип даних? iPhone валідатор, да? Далі поле сейвер. В нього інтерфейс або тип даних. Всі бачите, що ці типи даних є інтерфейсами.
Далі йде в нас конструктор Mobile Store. Ми туди передаємо якісь екземпляри, які мають реалізовувати ці інтерфейси і привласнювати у конструкторі читака ZIS. Владислав. ZIS. Типа карт. Типа карт? Карт? Бама? Що таке ZIS? Ілья? Это. Просто переводите с английского. Это английский язык. Это. И все станет ясно. Оля, что такое это? C. Настя, что такое C? Ну, C, Иван Сергеевич. Ну, C. Что C? Я тебе в C. Казівник на поточний екземпляр класу. О, тобто це, воно і в Африці це, і в C-Sharp це. Зрозуміло всі, Мартин? Далі в нас йде процес. Але дивіться, поля читач, байндер, як з англійського, Ілля. Зв'язуватель. Валідатор, тобто validation, валідація, об'єкт, який виконує валідацію, сейвер, об'єкт, який зберігає. Це зрозуміло? Як, ну, читач зрозуміло, байндер поки що не зовсім, подивимося, що за метод буде реалізовувати байнд, тоді буде зрозуміліше. Але всі ці об'єкти, які будуть до кожної функції, бачите, окремий інтерфейс. Або об'єкт, що реалізує цей інтерфейс. Далі, як у нас змінюється метод обробити дані. У рідера, у об'єкта reader, ми викликаємо метод getInputData, тобто отримати вхідні дані, і записуємо, як я вам і казав, у масив. Бачите, без аутів, без всього іншого. Потім ми ці дані передаємо в байндер, який зв'язує об'єкт телефона і створює відповідний нам телефон. Тобто це типу creator, так створювач. Потім ми телефон передаємо в валідатор у функцію isValid, яка перевіряє і повертає нам лише true, або false. І потім, якщо true, то в нас isValid true, то ми додаємо телефон до колекції телефонів. До речі, не зрозуміло, де в нас phones. А, ось, да, локальна властивість телефони. Ми додаємо туди телефон, але потім, після того, як додали в колекцію, в оперативну пам'ять застосунка, то ми маємо ще передати телефон до об'єкту сейвера у метод save і передати туди, власне, телефон та вказати ім'я файлу, в який зберігати наш телефон. І потім лише вивести, чи були дані опрацьовані успішно, чи ні. 1350. Ось. І тепер дивіться, я пояснив, як має бути розбита або декомпоновано логіку з точки зору паттерну SRP. Тобто створити на кожну функцію, на кожну функціональність цілісний об'єкт, що є інтерфейсом. І потім вже йде пояснення, що це саме були за інтерфейси. iPhone Reader має, ну, це просто декларація інтерфейсу, що має бути в цьому інтерфейсі getInputData. Потім ми реалізовуємо цей інтерфейс у конкретному класі ConsoleFoneReader. Да, в цьому методі getInputData ми вводимо ці дані та створюємо масив, який повертається. Потім цим методом і записується ось цей тип даних. Масив рядків. Зверніть увагу, що тут просто дані були зчитані як рядки і все. Нічого більше. Просто читати, отримати вхідні дані. Валідування буде переводитись потім, після того, як ми створимо телефон. Тобто, дивіться, телефон, можливо, в цьому трошки неправильна логіка закладена. Тобто, телефон створиться, а валідація, типу, буде лише виконана після його створення. Але з точки зору логіки об'єктно-орієнтованої,
то також це можливо. Мається на увазі спочатку створити телефон з некоректними даними, якщо це там якось буде можливо, так, а потім провалідувати, перевірити їх на коректність. Або відразу там, ну, тут мається на увазі, що одна сутність телефону буде проходити, співпрацювати з усіма функціями об'єктів, з окремими цілими обов'язками. І бачимо, далі в нас йде iPhone Binder. В ньому має бути метод, сигнатура методу createPhone, який має повертати телефон та отримувати вхідні аргументи дані якісь. Потім General клас General Phone Binder. Так, у нас реалізує інтерфейс iPhone Binder. Так, і в нас, власне, йде опис тіла функції createPhone, де ми перевіряємо, чи два елемента масиви. Якщо два, то ми виокремлюємо, ну, створюємо прайс, далі парс у нас ніяк не змінюється, тому що в C-Sharp просто так реалізована функція try-парс для того, щоб рядки перетворювати у числа. Ну і потім, власне, створюється телефон за відомою нам вже схемою, але трошки змінюється. Чому? Тому що частину даних ми відразу беремо з аргументів функції з data. А власне модель. І ми вже тут можемо деталізувати, де в нас саме виникла ошибка, помилка, або були price неправильного введення, або модель не введена взагалі. Далі йде інтерфейс iPhone валідатор. Там є, має бути реалізований у наступних класах метод перевірки телефону. Так? І реалізація. Тобто, якщо пустий рядок моделі або ціна менше нуля, то тоді валідація не пройдена. Тобто у байндері контролюється коректність введених даних, а у валідаторі перевірка на коректність бізнес-логіки. Тобто не має бути економічно під'ємною ціною, та має бути введена модель. І iPhone Saver, метод save, передаємо туди телефон і назву файлу, файл name. І потім зберігаємо за вже розглянутим механізмом StreamWriter. Так, куди ми у різні рядки пишемо модель телефону, суб'єкту phone, так, методу save та price. Потім як, тобто ми розписали замість, скільки тут рядків, 35 рядків, 34. Ми розписали за допомогою SRP до 116. Да, це в скільки разів? 3. Але потім можна ось таким чином використовувати обробку даних. Тобто при майбутній якійсь зміні створення магазину мобільних смартфонів або смартфонів взагалі ніяк не зміниться. Там буде консоль phone reader, general phone binder, general phone validator та text phone saver. Да? Ви просто будете змінювати якісь інтерфейси, так, додавати туди нові методи та реалізовувати їх у конкретних класах. При цьому механізм збереження та обробки даних взагалі ніяк не зміниться. Тобто якщо там ваш клієнт або замовник захоче щось змінити, то трошки поміняєте просто інтерфейси і класи реалізації. Так, тепер давайте я вислухаю ваші питання щодо цього. Є в когось які питання? Навіщо так складно? Настя, що? Коли? Ну, з іншим викладачем? На C++? Окей. Ну, згодні, що у C-Sharp це відрізняється. Ну, так. Да. Тому я вам і кажу, обирайте тематики проєктів, які ви будете розробляти. Групи сформували, тематики ні. Але дивіться, я проскролив лише до середини документу.
Так, там далі поширюється. А, ні, це вже кінець. Тобто можна завершити запис.